Важливим є, що грецькі офіційні органи розуміють цю проблему. Вони заявляють усяку готовність підтримувати у розв'язанні цих проблем. Вони вносять про привезення нелегальних мігрантів. Я дуже сподіваюся, що наступного тижня, коли з України прибуде делегація за участю правоохоронних органів, представників Міністерства соціальної політики, представників міжнародної організації міграції, тут ми вже домовилися про серію зустрічей і прокуратури, і з береговою поліцією, і зі слідчими. Маю зауважити, що навіть домовилися.